Аварійна ситуація виникла на мосту поблизу Бердичева. Тож на шляху ВАЗа, що об'їжджав неконтрольований причіп, стала металева огорожа на узбіччі. Від удару об неї 62-річний чоловік зазнав значних травм. І хоч водій та двоє пасажирів «Опеля» намагалися рятувати чоловіка, до приїзду швидкої той помер. У багажнику понівеченого автомобіля був мисливський пес. Собака не постраждав. Усі обставини ДТП з'ясовують слідчі. Нормально був причіплений, так постійно. Він ніколи мені відчіплявся, а це я не знаю, що сталося. І тут я бачу, і дорога нормальна така. І ми їхали 20-30 кілометрів, бо то прицеп обіжен, то не поїдеш тут живенько, розумієте? А машина звідти на далекі лоці, ну він трохи скоро їхав. Можна сказати, що водій знаходиться тверезий. Тут видно одразу, що людина твереза, він є інвалідом третьої групи.